реалізацію бренду, через формування дерева цілі. Образ міста, місія міста, генеральна мета, девіз міста, символіка, герб, прапор, кредо міста, стратегічна ціль, тактичні цілі, інструментальні, максимум 2-3 цілі должно стратегічні. Все. Далі. Я вже не кажу про SWOT-аналіз, PEST-аналіз, матрицю Поттера і все інше, що треба враховувати при формуванні бренда і брендінга міста і маркетингу. Параметри імідж, репутація, якість життя, екологічні умови, кадрові ресурси, навколо вас дві атомні станції, інфраструктура, високі технології, освітній потенціал, капітал, контролюючі органи, інфраструктура бізнесу, влада. Бачите? Який креативний портрет громади? Відкритість, вічливість, коректність, налаштованість на діалог, партнерство, толерантність, плюралізм. Руйнування негативне, грубість, заздрість, ворожість, бандитизм, пияцтво. В Києві 18 літрів чистого алкоголя в год на чоловіка приходиться. По стакану водки на кожного чоловіка, кожен день. Сьогодні в Києві. При 7 літрах споживання на рік чистого алкоголю починається деградація на генному рівні рода. В Києві 17, вже четверте місце в місті, четверте місце в світі по алкоголізму. Після Екатеринбурга, Томська і Омська. Томск вже догнали. От. Схильність до крадіжок, до брехні, до отримання надприбуток. Все понятно, правда? Далі. Ну, етапи брендингу, визначення геному міста, який геному потрібно, планування, групи, місцеві жителі, жителі країни, найближче зарубіжжя. Все це повинно бути, це абсолютні елементи для формування бренда міста, його елементів, символів і все. Далі. Ну, третій етап здійснення бренду, девіз формується, ну, все тут розписано. Далі. От вам, пожалуйста, SWOT-аналіз. Strengths, weakness, opportunity, третя загроза. От треба це все зробити. Далі. Позиціонування міста. От як ви себе позиціонуєте? Якщо не буде Волинського краю, то в принципі позиціонуй, не позиціонуй, рівно залишиться периферії. Треба отримати, для чого треба Волинський край? Ну це об'єктивна реальність, і треба отримати вихід на що? На кордон. Для цього повинно ходити Інтерсіті. Однозначно треба Інтерсіті. Це головне завдання має бути. Щоб за 2,5, максимум 3 години я сюди доїхав. А якщо Інтерсіті ходять, смотрите, Київ, Рівне, Луцьк, то я вже де буду? На кордоні. А далі просто цей кордон треба, оцю митницю і прикордонників, просто їх треба розп'ять там, щоб там машини не стояли. Що я приїхав і зразу проїхав за 15 хвилин. І звільняти їх, стерилізувати до тих пор, поки не буде така модель там. Щоб там не стояло по 700 машин і 12 годин, всі як стадо стояли на цьому кордоні. Тоді зрозуміло, що відкривається. Тоді відкривається величезний простір для Рівного. Да? Він фактично виходить зразу на Люблін, а далі на Варшаву, і далі на Німеччину і на всі інші міста. Тоді Рівне стає базовим центром Волині. Тоді воно починає по-іншому розвиватися. Зрозуміло, що Хмельницької області не буде. Зрозуміло, що не буде Волинської області. І ця модель в мене була розроблена ще 10 років тому переходу на краєвий принцип. Далі.